Запитаю у Янгелів незавмисно, а може пошукаю старенький досі, бо від цього і Windows, і Linux вис. Зареп та українське регі у виконанні братів Капранових. У такий незвичний спосіб письменники вирішили презентувати херсонцям свою чергову книгу «Справа сивого». Формат виступу присутнім пояснюють одразу. Яворницький, бо дуже любив читати лекції, і на лекціях врешті-решт він починав співати українських пісень, і разом з ним співали слухачі, де б це не було, чи в Петербурзі, чи в Харкові, чи де інде, всі співали разом з ним. Постать відомого історика та археолога Дмитра Яворницького недаремно згадується братами Капрановими, адже він став головним героєм твору. Навколо його особи і розгортаються основні події. Історія Яворницького – це індійський серіал в найкращих своїх проявах, тому що у нього життя було просто неймовірне. Наша задача, от, власне кажучи, показати таких людей справжніми, тобто таким, щоб хотілося, а що буде далі? У братів Капранових всі книжки неповторні, що й властиве сучасним українським авторам, адже кожна їхня книжка написана в різних жанрах, вони абсолютно різної тематики, але, очевидно, ця книжка унікальна тим, що вона присвячена окремій особистості. І, до речі, не всім відомо, що Дмитро Яворницький тривалий час проживав і на території Херсонщини, неодноразово бував у нас, тому його така активна діяльність, краєзнавча, історична, вона, власне кажучи, деякою мірою переплітається із нашим краєм. Але брати Капранови намагаються відкрити і показати нового Яворницького як особистість, як людину. За сюжетом книги в Дніпрі діє підпільна антиурядова організація. Молодому слідчому доручають зайнятися головним підозрюваним – старим змовником з великим стажем протизаконної діяльності. Родзинкою твору є те, що молодий слідчий – працівник ГПУ, а головний бунтівник – Дмитро Яворницький. У хлопців лишалося зовсім небагато часу на особисті справи. А зважаючи на те, що з Марусею, окрім почуттів, його пов'язувала ще й справа Яворницького, доводилося крутитися вужем, щоб побачитися з коханим. Автори зізнаються, що визначити конкретний жанр їх твору важко, та називають його авантюрним романом з детективним сюжетом. Над рукописом брати Капранови працювали близько 2 років. Головними силовими лініями сюжету є кохання та старовинні міфи. Книга базується на реальних подіях. Це були роботи, не повірити істориків, не повірити краєзнавців, не повірити мемуари. Тобто цей цвях, на який можемо повісити свою картину. Як казав Дюма, історія – це цвях, на який вішують свою картину. Так от цей цвях, поки ми його виковали, це була дуже така серйозна кропітка робота з документами. Письменники діляться секретом свого художнього співавторства. Ми ж нічого не ділимо між собою, тобто що, ну, чия сорочка краща, моя чи Дмитро? Вони однакові, так само і в роботі, тобто мені однаково, хто написав це слово чи інше. Наша задача – зробити його цікавим, тому я не ображаюсь, коли Дмитро викреслює те, що я написав, Дмитро не ображається, коли я викреслюю те, що він написав, це основне. Але є одна умова – треба написати щось замість цього своє, тому що просто викреслювати – це не конструктивна робота. А от ми не викреслюємо, ми редагуємо. І це, напевно, універсальний спосіб роботи у співавторстві. Презентація твору «Справа сивого» відбулась в рамках 21-го міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії» на базі обласної універсальної бібліотеки імені Олеся Гончара. Спочатку було слово. Театр почався з слова. І ми вже давно, в минулому році до нас десант серйозно висаджувався, а в цьому році ми ще розширили діапазон. І от почали це як меседж фестивалю відомих письменників, відомих для популяризації книжки, для популяризації української культури, скористуючись тим, що тут багато закордонних гостей, що є обмін ідеями, енергіями і так далі, і так далі. Саме та культурна дипломатія, яка сьогодні працює, яка допомагає дипломатам офіційним, допомагає там президенту, уряду рухати країну вперед до Європи. Ми страшенно щасливі, що фестиваль книжкову складову має, не тільки власне театральну. І це неймовірно приємно, тому що ми Херсон любимо і знаємо давно, ми практично тутешні, ми з Очакова. Просто приємно, що ти сам маєш якийсь стосунок до цього краю. Так що вітаємо всіх херсонців з тим, що вони такі неймовірно круті. На заході зібралось чимало прихильників таланту братів Капранових. Неформальне спілкування, жарти, розповіді та автограф-сесія залишили по собі приємні враження. Дуже подобається презентація цієї книги, тому що це не просто суха така розповідь про те, що написано в книжці, але є паузи, пісні, дуже цікаві розповіді. Вони чудові, вони дуже добре виглядають. Вони сьогодні розповідали про колоритного героя свого твору. Так от, вони не менш колоритні. Так, вони артисти, люди культури. Це відчувається одразу.
Культури з великої літери. Наразі брати Капранови завершують роботу над черговим романом, і херсонські прихильники сподіваються на ще одну презентацію. Віра Підлісна, Яна Самко, Ігор Галинкевич, телеканал Херсон Плюс.